Картоплю додаємо цілою, вона не дуже крупна. І зелень. Всім привіт! Сьогодні ми знову в Карпатах і сьогодні ми готуємо шурпу. Для цього нам треба казан. Казан у нас на 17 літрів. М'ясо телятина. Отакі хороші два шматочка. Лопатка і задня частина. Картопля, цибуля. Цибулю ріжемо тоненько. Морква, перець, зелень і помідорчики. Ну і свіже зібране в Карпатах чебрець. Використаємо його як приправу. Наливаємо холодну воду. Чиста джерельна водичка карпатська. І в холодну воду закладаємо наше м'ясо. Зразу додаємо цибулю. Небагато, 4 штучки для початку. Цибулю будемо додавати в кілька етапів. Ріжу півкільцями, але ріжу як можна тоньше. Вона тоді розварюється і практично там непомітно. А весь цукор, який в собі вона має, вона віддає. М'яско закипіло, обов'язково треба зняти піну. Тепер солимо. Поки що так, далі будемо по смаку. І додаємо 3-4 головки тонесенько порізаної цибульки півкільцями. Накриваємо казан і забуваємо за нього на годину. Але регулюємо вогонь, нам потрібно, щоб кипіло ледь-ледь. Минула година. Дивимося, що з нашим м'ясом. Ще треба варити. Продовжуємо варити, але додаємо лавровий листок. Небагато. Буквально 2 штучки. Припалюємо. І перець духмяний. Горошком. Буквально 5 штук. І пучочок чабреця. Ще додаємо цибулі. Приблизно 3 головки. Варимо далі. Помідорчики, звичайно, не ті, що літом. І не ті, що домашні. Пройшло 1,5 години. М'ясо у нас майже готово. Ще не розвалюється, але вже не сире. Зараз закидаємо моркву. Нагадую, пройшло 1,5 години. І 3-й раз додаємо цибулю. Далі варимо. Пройшло 15 хвилин з моменту, як ми закинули моркву. Тепер додаємо картоплю. Картоплю додаємо цілою, вона не дуже крупна. Пройшло 15 хвилин з того моменту, як ми закинули картоплю.
Закидаємо помідорчики. Одразу можемо закинути і перчик. Гострий. І болгарський. Наша шурпа майже доварилась. Ще у нас має доваритись картопля. Пройшло 2,5 години в загальному. Пробуємо на сіль. І я би ще трошечки досолив. Подивимося, що в нас з картоплею. Ну, практично вона готова. Ще буквально 2 хвилини їй. Так. Ще докидаємо. 4-й раз. Останній вже крайній. Цибульку. Цибулька у нас підмерзла вже. І зелень. Лишаємо буквально на пару хвилин. Нарешті наша шурпа готова. Дістаємо м'ясо. О, розвалюється. Розвалюється. О, гарно зварилось. Супер. Просто емоція відвалюється. Так. Так, Тарас, це тобі. А це мені. Беремо кусочок м'яска. Чудово. Тільки ще руки не були би чорні. У нас такі імпровізовані піали. Що мали, то знайшли. Але від того не менше смачно. Картопельку. Картопля розвалюється. Морквинка. Всім смачного. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте питання. І всім щасливо!